Сьогодні в Свято-Михайлівському храмі відбувся чин прощання із справжнім героєм – бійцем та захисником Барчій Іваном Євгеновичем. 4 жовтня 2023 року, мужньо виконуючи військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу та незалежність, загинув 28-річний солдат військової частини А-4030, житель села Коноплівці. До храму прийшли рідні, близькі, друзі, знайомі та небайдужі українці, аби віддати шану чоловікові. Лучше бути з Христом і справедливо. Чому справедливо? Тому що це добрі чисті по житті будуть. Тобто, і за то, коли брати сестра нам, бо при року, і при нашій житті, і вчитися отак бути з Христом, і жити справедливо. Щоб в житті речі нам до них і до нас рідкості. Чоловік вступив до лав Збройних сил України цього року. Захищав батьківщину на Запорізькому, Донецькому та Луганському напрямках. Загинув захисник під час виконання службового обов'язку у населеному пункті Роботино, що на Донеччині. Нема більше тої любові, як хто положить душу свою за другу сіля. Зато всі померемо, хтось удостоїться померти Господу. І Господь прийме його як свого. Тому що там, де ми скорбимо, церква, можливо, духовна, невидима церква і раді. Тому що вона пріоритет. Хоча ми втрачаємо, Христос і церква пріоритет. Разом з дружиною виховував сина. Чоловік прагнув вибороти вільну державу для родини та всього українського народу. За самовіддану боротьбу, сміливість та справжню любов до держави, побратими, близькі та друзі дякують Іванові за можливість жити під синьо-жовтим стягом. Залишається від дружини Мирослави, з якою прожив у шлюбі 4 роки, від синочка Віктора, від матері Анни та батька Євгена. Залишається від брата Євгена і його дружини Олесі, улюблених племінників Вікторії та Михайла, прощається від тестя Віктора та тещі Тетяни. Сьогодні відійшов у вічність герой України. Військовослужбовці щодня виборюють тихі ночі та спокійні дні, навіть ціною власних життів. Пам'ять про подвиги кожного житиме у серцях українців вічно, адже герої не вмирають.